В ефірі телеканал «Відкритий», вечірній прес-центр, з вами Анна Грабуншук. Сьогодні в наших гостях головний художник Дніпра Сергій Білий. Рада вас бачити. Вітаю, дуже приємно. Пане Сергію, тож як ваша робота змінилася після 24 лютого? Бо мені здається, ми з вами спілкувалися в цій студії до масштабної війни. Так. Ну, змінилося, нескладне питання, змінилося так, мабуть, так, як у всіх. Життя змінилося, але ж робота таке, ми більш перейшли у очікування реалізації наших планів, ніж на, ну, ніж реалізації їх. Так, трошки повільніше, але ж плани є, щось робиться, не вистачає грошей на реалізацію, ну, я вже казав, але ж очікувані, більш в очікуванні. В очікуванні перемоги і стрибка, якісного стрибка нашого міста. От таке, якщо коротко. Скажіть, будь ласка, а наскільки велика у вас була команда і з кого вона складалася до повномасштабної війни? І чи змінилася вона якось от після 24 лютого? Ні, а дивіться, якщо казати, що ну, як та команда, яка працює у головному архітектурному управлінні, ну, там це була не дуже велика, але ж ну, за цей рік вона трошки дещо збільшилась. Але ж та команда, яка займається дизайном, то це вона теж не змінилася. Ці хлопці, вона, ну, це Дніпро Дизайн така, і вони, ми працюємо як і раніше, все, що можемо і робимо. Ну, ні, ну, таких змін, таких, що ніхто не розбігся, всі працюють, більш волонтерять, ніж працюють над дизайном, але ж, ну, є певні пріоритети, і що зараз треба, тому і таке відбувається. Ну, про волонтерство трошечки пізніше ну, поговоримо. Це не тема для розмови. Не тема. Ну, скажіть, оцей рік був для вас та вашої команди наскільки важкий? От багато хто розповідає про стадії, так? Початок, там, кінець лютого, березень. Уговтувались, волонтерили, а там квітень, травень ще вже щось планували. Влітку почали вже щось реалізовувати, займатися безпосередньо не волонтерством, а вже ну, прямою своєю роботою. Як було у вас? Ну, про роботу не забували. Майже без вихідних. Ну, таке, по-перше, було ну, у березні. Не було ніяких вихідних, тому що ну, все, життя змінилося, і ну, там була інша робота ну, на допомогу нашій країні. Тому ну, не було ніяких пауз, щось завжди робили. Трошки зупинилося бажання чимось ділитися, постити якісь результати у Фейсбук, але ж все працює, і як настрій буде краще, то це буду розповідати, як що змінюється. Намагаюся. Давайте повернемося саме в сьогодні. Нещодавно були проведені так громадські слухання, чи саме такий формат, чи це просто були обговорення з людьми, пам'ятники? Так. Ну, це не були громадські слухання. Громадські слухання – це більш про там, юридичні якісь питання, які потрібно обговорити. Ну, обговорення це була бесіда, такий круглий стіл, бесіда. Тому що питань щодо пам'ятників, їх дуже багато, а відповіді – не дуже. Я би трошки підсумував, що ми обговорили, зараз спробую сформулювати. Ми, ну, хто висловився про це, ми, ну, я не помітив, щоб було яких, ну, єдина думка, що ці всі радянські пам'ятники треба прибирати. Але ж, що з ними робити далі, оце були якісь, ну, можна навіть сказати, заперечення, там, спори, ну, це було, але ж це нормально. Хтось з точки зору історії,
цінності художественної цих пам'яток, а хтось з точки ідеологічної, тому і хоче прибрати взагалі все, щоб не було, і забути про це, а хтось хоче зробити якийсь там парк тоталітарного періоду або щось, ну, змінити сенс цих пам'яток. Це теж важливо, і ось це потрібно обговорювати, бо ну, саме суспільство має вирішувати там долю. Це наша історія і як вона буде розвиватися далі. Від себе я б хотів, щоб це ми не унаслідували ці радянські звички до ідолів, монументів, великих площин, а більш переосмислювали цей простір як зону комфорту для жителів. І робили, по-перше, зону комфортну для мешканців, а потім вже прикрашали їх якимись пам'ятками, пам'ятниками, монументами. Ну, тобто, це обговорення, і воно не останнє, далеко не останнє. Точно, так. А, до речі, в інтернеті, особливо Фейсбук, в тому числі в ваших коментарях багато хто пише свою думку, обговорює. А коли ви, власне, ну, запросили і сказали, що будуть такі обговорення, діалог, як багато людей прийшло, і люди яких професій, якщо вам відомо, хто був присутній? Я запрошував усіх. Ну, я ж розумію, що відгукнуться активні. Прийшли, ну, ми трошки перенесли, тому що перша дата була не дуже зручна. 24-го це була річниця. Ну, я гадав, що ну, нічого страшного не відбулося, але ж ми перенесли цю дату. І тому трошки менше людей, на котрих я розраховував, ну, нічого страшного. Було з ким поспілкуватися. Були і історики, були і архітектори, були скульптори. Ну, так, так. І думки різні, і були. Ну, контроверсивні такі, все розрушить. Ну, тому було з ким поспілкуватися, але ж будемо ще. Нам потрібні, ну, розумні думки, а не так. Ну, от серед питань я бачила, що ви в Фейсбуці написали, зараз я навіть процитую, ну, за підсумками обговорення. А які пам'ятники нам не потрібні? Ну, розуміємо, що не потрібні пам'ятники радянські, добре. А що робити з пам'ятниками героям Другої світової війни? Адже це ж радянські. Теж радянські. Що ставити замість демонтованих нові, які саме? Тут ми розуміємо, що багато героїв України зараз захищають, а загиблих героїв. Тут ще якось зрозуміло, так, кого ставити замість. Але все одно питань дуже багато, і тут треба бути обережним, от саме з демонтажем. Ще пак обережним. Так. І якщо резюмуючи цю тему, ще раз, будь ласка, повторіть особисто вашу думку. Коли це треба робити і як? Це вже зараз треба про це міркувати. Щось думати, тому що думки, ну, на них більше часу завжди потрібно. А потім я би у першу чергу опікувався простором, який ми залишаємо або використовуємо для пам'яток, а потім вже пам'ятки, тому що, ну, це потрібно комфортне місце. Ну, не були комфортними ці радянські пам'ятники, тому що біля них була велика там якась площа і жодного дерева. Ну, таке, ну, було. Чорнобривці, можливо, тюльпани, так зростали там. Такий некомфортний. Mm-hmm. Це не були парки. Це були, ну, там, ну, різні є пам'ятники, але ж не хочеться успадкувати ось цей радянський ідеологізм. І, можливо, це на місці цих старих радянських нові і розширення саме цих зон на парки. Якщо так трошки поділити, то я би замість старих пам'ятників там предпочов би якусь лавочку, де можна нормально провести час. Це ми утрируємо. Так, ну таке. Так. Тут для глядачів треба.
простір, простір для життя потрібно. От ось це головне. А що робити з новими, то це ще складніше, тому що як вони мають виглядати, де вони мають стояти, це потрібно розглядати кожну пам'ятку в контексті, як воно буде сприйматися суспільством. Але ж не робити із них так, як робили радянські ідоли, щоб це було пам'ять, а не галочка для того, що ми ж поставили, чому, що ви тепер, все, ходіть цвіти в возлагаті. Ні, навіть це таке, щоб це було, щоб це було неформальне, а більш от як слухати, життєве таке. Да, от в Європі там часто пам'ятники поєднують з якимись такими частинами, знову ж таки, з тими самими лавочками, що біля них фотографуються. Дуже таке незвичне. Тобто європейський підхід ви пропонуєте? Ну, ближче європейський, але б я не купував, бо у нас своя історія, і такого, що зараз відбувається, не було вже довгі роки, тому ми потрібні своє формувати, ще складніше, ніж копіювати когось, тому я і хочу розмірковувати, раджусь за всіма, мені цікаво, і люба думка, люба. Мені здається, що в період відбудови в Україну захочуть приїхати скульптори, ті ж самі дизайнери світові. Так. Чи можна їх пускати до створення наших меморіалів? Або ж краще, щоб це зробили наші фахівці? Ну, я би не заперечував нікому щось пропонувати. Тож рішення хай приймає там громада, влада. Але ж чому б не дати можливість і в архітектурі участвувати і скульптор, я б не поділяв би наших на не наших. Ага, я зрозуміла. Я б поділяв би на талановитих чи ні. Почула вас, добре. Рухаємося далі. Увіковічнити можна героїв України і за допомогою, так, якщо в їх честь назвати вулицю, проспект, якийсь провулок. І так далі. Власне, вже з початку війни у Дніпрі дуже так багато вулиць перейменували. Нагадайте, скільки вже вулиць перейменували? Якщо рахувати... Десятки. Ні. Якщо рахувати з 2014 року, то це декомунізація, дерусифікація, то більше 400. А якщо за 2022, після 24 лютого? Десь півтори сотні, може 200 вже. Ого. Так. Так, це доволі багато. Ну, десь так. Я не готувався до цифри, але ж якщо що, можу уточнити. Чому ця тема така складна? Тому що я не знаю, як ми можемо взагалі виразити якусь вдячність цим героям. Тобто не вистачить ніяких слів, не вистачить там ніяких пам'ятників. І щось робити, такий пам'ятник, щоб бути вдячним, це така капля в морі. Тому це повинно щось бути таке потужне і поважне. Ось тому і хочеться, щоб це не було перейменування для галочки, це пам'ятник не для галочки. Там дошка меморіальна, щоб вона була, щоб вона нагадувала кожен день, а не просто як повісили і забули. Це боляче, якщо ми не зможемо шанувати так, як потрібно. Мало назвати вулицю ім'ям героя, а важливо ще через 10, 20, 30 років, аби люди, які ходили по цій вулиці, знали, хто такий Максим Семенов. Так. І чому ця вулиця названа його ім'ям. Так. Так. Так от. Зараз сквер Максима Семенова і немає слів, щоб вдячити йому. Так, що там назва сквера дому? Таких людей дуже багато, які на сьогодні так віддали своє життя заради нас і заради нашого майбутнього. Добре, пане Сергію, ви займаєтеся саме дизайном табличок. Розкажіть, як вони змінилися з 2014 року і як вони виглядають сьогодні? А от ось дизайн цих табличок,
про цей табличок мені є що розповісти. Я... Дизайн ніяк не змінився, як ми затвердили їх, але ж трошки розширився. Там є, з'явилися показчики там, на під'їзди, адресні, ну таке. Щодо табличок, нагадаю, що у кожного мешканця є можливість скористатися генератором цих табличок і правильно повісити їх у себе на помешканні і все інше. Але ж зараз місто, я, краще було б, коли б вже це почало робитися, і я б про це сказав, але ж трошки забігаючи вперед, скажу, що місто буде замовляти таблички на усі ці перейменовані вулиці. І це має відбутися вже в цьому році. Ну, там дуже багатий об'єм, десь 1010. Це такий табличок. І це не тільки початок. Але це відбудеться і скоро, ну, я гадаю, що вже наприкінці весни, влітку. Не хочу, бо не можна озвучувати терміни, але ми дуже хочемо, справді. Ну, ми це робимо. Це робимо, місто це буде закупати, ну, об'являти тендер, там буде, коротше, перш за все, це буде змінюватися. Да, тому що, ну, я не розумію, чому ми з 14-го року так повільно це змінювали, але ж зараз таки підштовхнулися, і це, ну, це потрібно, це... Ну, я від себе скажу, згодна з вами, бо, наприклад, ну, коли я їду по вулиці і бачу там стару табличку на якомусь будинку Московська, мені хочеться вийти з тролейбуса, зірвати її, викинути. Це справді дуже-дуже потрібно, і сьогодні на часі так, таблички. Там так. Є такі складнощі, це будинок може бути якийсь приватним, так, то... Як, а в чому складнощі? Розкажіть, будь ласка. Ну, місто може заказувати, ну, замовляти таблички на комунальні, на свої будинки. І це було зроблено в 2014 році дуже швидко. Так? А потім там потрібні були якісь рішення, щоб місто мало можливість міняти на усіх будинках, щоб вони замовляли. Тобто у кожного мешканця є можливість заказати і замовити самі собі. Без і ніякого. Повісити на свій будинок. Там є певні правила, є певні таблички, їх не потрібно порушувати, але змінити можна. А як багато треба витратити на цю табличку на будинок? Різні способи їх виготовлення. Якщо це вигадувати це з алюмінія, там, ну, композитний матеріал, то взагалі то там не дуже багато грошей. Ну, залежить від розмірів, тому що різні назви, різні розміри і кількість табличок, тому що різні будинки. На під'їзди потрібно, ну, це навігація. Це. А місто буде заказувати ті ж таблички, як і раніше. Це буде метал, це буде стеклоемаль. І це буде, ну, дуже якісні, об'ємні такі вони будуть. Ну, трошки більше, ніж це може собі дозволити якось, якісь 8D чи інше. Це буде, це чекайте, буду розповідати, коли буде вже щось більш конкретне. Все ж, на жаль, є такий маленький відсоток, і начебто він менше, коли такі гарні, новесенькі таблички описують. Ми називаємо таких людей вандали. І наскільки я знаю, у Дніпрі є ще до початку повномасштабної війни навіть спеціальна акція, так, по замальовуванню, точніше по змиванню таких елементів. Чи легко помити це стерти з таблички такої нової? З тих табличок, які були розміщені містом, це те, що я казав, метал вкритий емаллю. Дуже легко. Вони витримують навіть там наждачний папір, тому вони і такі, дуже міцні. Їх не треба бити, тому що емаль може сколотися. Але ж там ганчірки, кислоти, це все вони витримують легко. Це передбачили? Ну, звісно ж.
Так, так, так. Іноді таблички, коли фарбують фасад, таблички не прибирають і обмальовують так не дуже гарно це. Але ж ну, це увага помешкання. Ну. Це можна виключити, це не дуже важливо. Добре. Чи є на сьогодні якісь зараз заперечення або якісь побажання від громадськості щодо візуального вигляду цих табличок? Ну, мені, наприклад, вони подобаються. Мінімалістично, стильно. Я б туди нічого не додавала. Але ну, завжди знайдуться ті, хто захоче щось, наприклад, змінити. Я б навіть прибрав. Вже, ні, побажання було зробити більше, ну, є таке, але ж це люди трошки не зрозуміють. Ми розраховували, щоб вони були бачені з вулиці, і якщо будинок стоїть трошки далі, ніж там, у центрі міста, то там табличка вже збільшена. То, про що я казав, що трошки розширився асортимент, і є звичайний, є збільшений. Ну, це все в генераторі теж можна побачити, там, клацати, і буде зрозуміло так. Тому що, ну так, трошки вони змінилися, але концепція не помінялася, і все, ну, вони класні. Ну, таблички, вони ж входять в дизайн-код Дніпра. Вірно? Ну так, так. Входять, дизайн-код так. Це взагалі якісь візуальні, загальні візуальні правила. І так, от одна із частин це, там, це адресні показчики. Так. Ну про дизайн-код Дніпра ми сьогодні з вами не встигнемо поговорити. Буквально лишилося трохи в нас часу. Хочу вас запитати про мурали. Мурали в Дніпрі популярні, мені здається, багато хто захоче їх малювати найближчим часом. Можливо, вже хтось там, не повідомляючи про це, нікого вже малює. Як це зробити, аби отримати офіційний дозвіл на мурали? І ваша особиста думка стосовно муралів в нашому місті? Моя думка стосовно муралів не змінилася. Я вважаю, що це не дуже гарно. Але ж це тому, що бувають різні мурали. Ось, ну, і офіційно якось затвердити мурал, ну, це майже неможливо. Трошки оговорюся, щоб ми можемо не заперечувати, якщо є пропозиція десь там зробити мурал, то ми там бачимо цю стіну, прикидуємо, зміниться ця середа чи ні, і можемо не заперечувати. Але ж погодити якийсь мурал, ну це неправильно. Мурал, ну це ж вуличне. Такої процедури немає в нашій. Немає. Взагалі немає. Це вуличне мистецтво, воно навіть на муралах це трошки партизанщина. Повинна бути. Це ж мистецтво таке, воно є в певних правилах, існує. Ось, наприклад, скоро з'явиться мурал. Як це було? Так, скоро з'явиться мурал біля сквери Олександра Усачова. Це на біля ДК Металургів на лівому березі. Який? Вулиця Квітки Цисик. А ось який? Оце було питання. Тобто ми з депутатом Сергієм Пустовим запропонували мешканцям, щоб вони запропонували нам цей якийсь ескіз муралу, а ми вже знайдемо, хто його намалює. І ну, дуже багато було ескізів, трошки хотілося десь заплющити очі. Але ж потім, і це було не дуже давно, нам запропонувала дівчина, я зараз не буду врати ім'я, дуже гарну концепцію. І якщо це, дивіться, це вулиця Квітки Цисик вже перейменована, то вона запропонувала там квіти. І квіти, якщо це буде один мурал, це буде одна квітка якась польова, там квітка, яка росте на наших степах. Там. А
Якщо буде ще бажання мурали, то буде інша квітка. Так, можна зробити квітучу вулицю, але це не повинно бути. Я дуже цього побоювався, щоб це було якесь різноманітне, безвкусіце якийсь такий. Але ні, це дуже такий дотепний і гармонійний малюнок. Я його згодом покажу. Не хочеться показувати не закінчений, але ну, покажу. Ну, я гадаю, що це буде на днях, там майже ну, тиждень, і все. Ми будемо вже розповідати. Був конкурс, все, і з'явиться. Але ж депутат Сергій Пустовий зробить фасад, він утеплює все це. І потім, коли ж фасад буде приведений до ладу, цей, то буде на ньому намальовано. Подивитись, що. Клас, будемо чекати. Мені, наприклад, подобаються мурали, але в місті Дніпро мені подобаються от десь 2-3 мурали. Справді. Розумію, чому. З глибоким сенсом. Перший, це точно тут на перехресті вулиць Старокозацька і вулиці Фабра. Так, сквер, мурал присвячений переселенцям. Дівчинка сидить на будиночку. Згадав, так. Його не можна не помітити, і кожен раз він мене, наприклад, бере за живе. Ну, і він дуже гарно вписується у середу, тому... Так, так? Потім ще один мурал з рятувальником, з крилами, вони янголи-охоронці також. Ну, вона тобто... Володимира Великого. Так. Тому будемо чекати, дивитися залюбки нові мурали. Але я вважаю, що потрібно все ж, аби велика команда людей узгоджувала це. Ну, це моя особиста думка. Ну. Тому що візуальна частина міста мурал – це доволі так велика частина, яка буде намальована на будинку, яку буде видно з висоти польоту. Ну, дивіться, да. Мурал це вже малювання на фасадах, це дуже відповідально. Тому я дуже ну, ставлюся до цього підозріло. Пане Сергію, у нас вже закінчується ефірний час. Якщо можна, коротко, сьогодні вас хотіла запитати про концепцію велодоріжок, веломаршрутів, велоінфраструктури у нашому місті. Вона була ну, поставлена на паузу, як я розумію, через... Дивіться, ми хотіли, щоб вона була втілена вже у січні минулого року, і ми вже були майже до цього готові. Ну, все це було... Але ж там були бюрократичні перепони наприкінці року, і вже війна нам трошки зламала плани. Але ж я гадаю, що цією весною, може літом, ми її побачимо, може навіть приймемо на якісь сесії, і вона буде. Ну, вона вже є, ми користуємося, але ж це поки що на чернетки, не офіційно. Тому все буде, про концепцію віло не забуваємо. Ми його присвячимо, мабуть, Максиму Семенову, хоч якось, ну, це таке, невдячність, але це просто хочеться зробити. Просто він би хотів цього. Він ось так, так? Да? Цього. Він би хотів цього, і він цього прагнув. Ми з ним цього розповідали про це. Ну, тому, да, ні, це не забувається, це все робиться, і це складно, це багато, велике місце, це не одна велодоріжка, там кілометри. Тому буде. Оптимістично сподіваємося і працюємо далі, так? Кожен так. На своєму фронті. Дуже вам дякую за спілкування, дякуємо за вашу роботу, багато чого не встигли обговорити, але я обов'язково вважаю, що от наступний ефір вже буде після нашої з вами перемоги України, перемоги захисників, перемоги добра над злом і світла над темрявою. Ну що ж, я нагадую. Терпляче чекаємо на це і гадаємо, що хочеться, щоб раніше це все було. В наших гостях був сьогодні головний художник Дніпра Сергій Білий. Власне, телеканал відкритий. З вами був Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися, і вам бажаю гарного вечора.